як ще укладали стосунки Білорусі і Росії перед 20-м роком? Чи фактично Лукашенко хотів ще трохи вибіч, чи то тільки була гра на позор для Заходу? Як змінилися реляції по протестах 20-го року, чи Росія натихмість спарила Мінськ? То са чотири питання, так направда, одним питанням, так, такий блок. В засаді ж от моменту дійшла до влади Олександра Лукашенка, а навіть перед Лукашенком почалося щось, такий процес, який ладніше називає інтеграцією з Росією. Так? Ледве Білорусь здолужила одервача від Росії, чи від Зв'язку Радянського в 91-му року, і тут ж, юж за хвіля В'ячеслав Кебіч, чи прем'єр неподлеглої Білорусі, почав проводити процес інтеграції. То було зв'язано з тим, що жодніці радіці, пострадіці на Білорусі, 2 літа по випадку ЗСРР, не раділи собі якби, в новій речовістості. Єдиним схематом, який вони знали, це був схемат ЗСРР. Він спробували це робити, оттворити ЗСРР в такій версії міні наразі. Так? Росія то інтересувало не збити за Єльцина, на щастя, так. Допіро Путін почав ще інтересувати відтворенням імперіум російського в такій постачі, як він зараз відомий в війні на Україні. Але Лукашенко теж, коли дійшов до влади в 94-95 року, почав проводити діяння на керунку московським. На Білорусі полжартом, полсерію появляємо ще таке анекдотки, правда, історики, що подобно Лукашенко мав замір зайняти трон на Кремлю по Єльцині, бо відать було, що Єльцин довго не потрива, з ваших в останніх літах 20-го віку. І потрібний хтось, хто його застомпить. Появилося ще кілька назвіск, між іншими Борис Немцов був одним з такої постачі. Але через те, що мав походження жидовське, то не мав якби, шанс на попроводження Росії. Він вибрав на Путіна, але то є якби інша історія. В кожному разі, те реляція Лукашенки з Росією, не з Путіним чи з Єльциним, але генерально з Росією, завжди якби, функціонувала на такій засаді, що Лукашенко черпав кожищі фінансове, господарче, економічне, політичне для себе, взамін за суверенність Білорусі. І теж свою суверенність в засаді, так? Взамін на утримання влади, на можливість збудування такої господарки, яка залежна в дужому ступені від Росії, з однієї сторони від російських дотацій в різних формах, а з іншої сторони від спродажу якби, товарів, продуктів білоруських на ринки російські. І зараз якби бачимо кульмінацію тієї ситуації, так, де режим Лукашенка, білоруська господарка є частково ізольована від господарки світової, і Лукашенко пробує якби радити собі з тим, що ма, зараз більше залежняючи від Росії. Він те стосунки перед 20-м роком вже були заавансовані. Припомнімо собі теж трошечки видаження перших літ Лукашенки, 96-й рок. Може, хтось з вас слышав таке хасло, такий термін «Мінська весна». Так? Є такий центр «Весна», яким керував Олесь Біляцький, знаний білоруський оборонця, співлауреат покоївого нагороди Нобля. Він «Весна 96», яким він керував, впрост походжує від назви такої фалі масових протестів на Білорусі в першій половині 96-го року, яку ще називав «Мінська весна». Перший кілька це була акція протесту «Пшечівко взмаженої інтеграції з Росією», а також «Пшечівко реформі Конституції», змінам в Конституції, яку Лукашенко припроваджував, і та реформа з листопада 96-го року називана часто у нас «Пшевротом конституційним» чи «Замахом стану», так? Коли Лукашенко фактично об'яв цілість влади, ліквідуючи парламент у 96-му року. Втеді вже почало якби вижало з перервами через велі-велі лят, і якби присуваючи овелі лят до пшоду, до 2019 року, рок перед білоруською невдану революцією, виборами і Тихановського і так далі, і ковідом, в 19-му року рівні тривали масові протести антиросійські, проти інтеграції. Так?
Więc jakby nastrój w białoruskim społeczeństwie już był bojowy. Jeszcze cofając się kilka lat przed tym 2017 rok, absurdalne prawo o tak zwanych, gdzie obłożono podatkiem osoby, które nie miały oficjalnego zatrudnienia, musiały płacić podatek jako darmo zjady, tak? Więc to też już był taki dzwonek, kiedy zobaczyliśmy na ulicach miast mniejszych niż obwodowe czy Mińsk dziesiątki, setki protestujących. Natomiast co się zmieniło, czy była ta próba wybić się na zachód, czy tylko gra na pozór? Jakby nie do końca ani to, ani to. Może bardziej to była próba, to była gra pozorów. Łukaszenka balansował przez dziesiątki lat między Zachodem a Rosją, oczywiście z dużym naciskiem, z dużym akcentem na Rosję, ponieważ Łukaszenkę interesują jakby bardzo proste, takie konkretne rzeczy. Utrzymanie władzy, to jest pierwsza rzecz, tak? Utrzymanie i stabilizacja władzy, a także zaspokojenie środków dla właśnie utrzymania tych władzy. Przede wszystkim środków finansowych, ekonomicznych, ponieważ te środki, pieniądze dają mu możliwość opłacać rzesze siłowików, tak, utrzymywać jako tako wierność aparatu państwowego, jako tako, ponieważ po 20 roku zobaczyliśmy rysy na tym aparacie, kiedy odszedł Paweł Łotuszka, odeszło kilka znanych siłowików, tak, Aleksandr Azarow, kilka dyplomatów. Więc wydarzenie 20 roku pokazało, że ten reżim nie jest do końca spójny i w ostatnich 3 latach wielokrotnie na różnych naradach, obradach Łukaszenka demonstrował jakby no, ewidentny niepokój związany z nastrojami wśród urzędników, tak? Nie był zadowolony jakby z ich integralności. No i sporo pracował nad tym, żeby jednak zmobilizować te, zewrzeć szyki, czy urzędników, siłowików, wojska wokół siebie. A po to są potrzebne pieniądze. No jakie pieniądze? No głównie z Rosji. To balansowanie polegało na tym, że jego interesowały głównie jakby korzyści materialne płynące z Zachodu, czyli brak sankcji, tak? W miarę swobodny handel, no biorąc pod uwagę to, że mamy granicę celną pomiędzy Białorusią a Unią Europejską, tak jak nie jest na przykład w Unii i w środku, nie ma żadnych ceł, tak? Jest swobodny przepływ towarów. Między Ukrainą a Polską formalnie też, prawda? Tylko, że de facto mamy problem w postaci blokady teraz na granicy. No i generalnie przepływ, tak? No tam są bariery, fizyczne są bariery, po prostu szlabany, pogranicznicy, przepustowość i tak dalej. Ale formalnie nie powinno być żadnych barier. Więc mimo to jakby to go interesowało. Łukaszenko rozwinął, znaczy Łukaszenko nie, jeszcze weźmy pod uwagę to, że reżim Łukaszenki no nie był, nigdy nie był jednolity. No teraz być może jest już w miarę jednolity. Natomiast do 20 roku funkcjonowało przynajmniej dwie frakcje. Jedna frakcja, jakby to określić, no nazwijmy to Jastrzębie, tak? To są głównie siłowiki, służby specjalne, milicje i tak dalej, którzy też są między sobą podzieleni i między sobą konkurują. Milicja konkuruje z KGB na przykład, tak? Pewnie kojarzycie teraz takie słowo, taką nazwę gubazik albo gubopik, tak? Wiecie, co to jest? To jest takie łukaszenkowskie gestapo, powiedzmy. To jest taka tajna, znaczy nie tajna, tylko jawna policja, która represjonuje wszystkich za wszystko, tak? I nie jest to jakby służba specjalna. Ona wybiła się na pierwsze miejsce. Wcześniej KGB było na pierwszym miejscu. No więc jakby są siłowicy, powiedzmy Jastrzębie, i wśród nich też są różne grupy. A też była grupa, która teraz faktycznie nie funkcjonuje, którą nazwalibyśmy, no nie wiem, gołębie, powiedzmy, tak? To jest takie popularne porównanie. Jastrzębie, gołębie. Wśród gołębi byli między innymi, no, pewnie liderem tej frakcji, umownie tak opisując ją, byli Władimir Makej, poprzedni minister spraw zagranicznych, Paweł Łotuszka, który był ambasadorem we Francji, w Hiszpanii, a także ministrem kultury, a wcześniej był ambasadorem w Polsce. I jeszcze szereg urzędników, przedsiębiorców związanych z Łukaszenką,
Штурм генеральний залежав на більшій відвертості на свят. Генеральний на свят, не тільки на Захід, але з акцентом на Захід. Ходила обранжа туристично, хандель, виміна гранічно, транспорт і так далі. Так? То діяння якби тієї фракції споводувало те, що Лукашенко впроваджує небувалу політику в попередніх літах, чи так званий рух безвізовий. Коли можна було їздити собі з Польщі, з Литви, з Латвії на Білорусь, не залатвяємо з візи білоруські. Попросту беремо з паспортом, реєструємося, викупуємося якийсь ноцлік символічний, стику це пам'ятам. Цей спосіб дуже Литвінов відв'язав і до тих час відв'язав Білорусь. Но він з подводісним року вже не має фракції в ГУМБ. Макей смару в тимчих околічностях міністра справ заграничних, застомпив го його давній колега, Олейник і застемця. Латушка, відомо, де є, є в Варшаві, так? Збіра течки на Лукашенка до трибуналу кримінального в Хадзе. І забава заходом ще скінчила. Мімо то, Лукашенко в останніх кілька літах, мені він цей рок по революції на Білорусі, зачав гре з Заходом, дощ твардом гре. Але то о тим ще погадаємо при питанні о Польщі. Так? Тільки так в двох словах оповім, що кризис міграційний, вивований через Лукашенка, був власне певним родзаєм гри, туро он твардої гри, розпочинтої вобець Польщі і Літви, цілем туро було власне вимушення на Польщі діалогу і визнання режиму Лукашенки. І останнє, в останніх тигоднях, між ними в зв'язку з виборами в Польщі, Лукашенко кількакротно робив дощ далеко йдуть декларації, а дословні 3 дні тому, ку здуменню велю експертів, політологів, дженікажі, опублікував і вислав, подобно до Польщі, жичення з оказії Дня Неподлігості. Якщо когось інтересує, треть, то поліцем канал в Телеграмі «Пул Первого». Закладом же і по польську медіа теж то десь розповсюдняли, бо то є щось несамовитого. То праві же можна підписати по тим Тихановського або Зеленського, ну і якби потрактовувати то як уживання шефа приятельського сусіднього панства, правда, обед з Польщі. А то сон уживання у Лукашенки. Он пробує тут підмігівати трохи. О чим то свідчить? То свідчить о тим, що єднак кризис міграційний не споводовував заміженого через нього скутку, так? Він не є узнаний, він є ігнорований комплетно. Заколісові розмови, які з ним ще точимо, дотичимо в засаді вилучні квестії технічних, а також в'язнів політичних, наприклад, Анджея Почубута, чи інших важних в'язнів політичних, і нема ту шансу на його якісь там узнання, цуфнінчі санкції, і business as usual. Щось такого є наразі неможливе, так? Частю, якби, тієї гри в обід Заходу є теж щось, о чому теж помовимо трохи пізній, чилі вицуфаніше з удяву, współudziału в агресії вобець України. Або змінімалізування того удяву, так? Змінімалізування тільки до вспірання Росії, ну і ще о тим покидаємо, так? Чи Росія, як змінюється реакція по протестах? Ну, Лукашенко є дуже овілі барді узалежненої від Росії, мовим скрутко, так, овілі барді узалежненої від Росії. А Росія защ, маєнс на голові, якби, сонщада, є ще барді проблематичного, яким є Лукашенко, ма овілі мніші можливості вспірання го. Трива війна, Росія потребує скеровувати значної частини, більшої частини бюджету на видатки оборонні. А при цьому Росія не планувала так, так довгі війни. Мало бути пінкне і крутко. 3 дні то якби не є мем, то не є жарт, то сон, то правдиві їх плани. То ще не вдало. Він зараз мусимо планувати свій бюджет оборони на кілька літ до пшоду. На 3 літа, принаймні. А тут і повстає питання, ну а де Лукашенко? Що з тим бідним Лукашенцем робить? Скоро він взяв каси. Теж тут тільки зазначено в Бергенеші, тут, що Лукашенко не тільки маневрував між Заходом і Росією, то інні грачі теж входили тут на то поле. Преди всім, хіни людове, так? Хінці комуністи, хто за справом проєкту великого Сі Цзіньпінга
Jeden pas, jeden szlak, nie wiem dokładnie po polsku się nazywa jeden pas, jeden szlak, tak? 13 roku. Pech chciał, żeby Chiny ogłosiły ten projekt kilka miesięcy przed napaścią Rosji na Ukrainę w 2014 roku, tak? Jeżeli popatrzymy na tamte mapy, gdzie wytyczone są przyszłe szlaki, to one biegną przez Ukrainę, przez Rosję, przez Białoruś. Teraz Chiny przyłączają się na Azję Środkową, państwa na południu od Rosji, Iran, Turcja, południowy Kaukaz. I w zasadzie ten kierunek nasz traci na znaczeniu, co jest złe też dla Polski. To jest strata. No, przez Polskę mógłby iść duży strumień towarów z Chin koleją po prostu, tak? Bo no, Chińczycy, wiadomo, obawiają się tego, że nie kontrolują cieśniny na południe od Azji, tak, w okolicach Singapuru, i generalnie jakby szlak morski z Azji, z Chin, przepraszam, na zachód przez Chiny nie jest kontrolowany. I oni obawiają się, że w razie kryzysu Chiny mogą być bardzo łatwo odcięte przez, no właśnie kogo? Przez USA, Australię i ich sojuszników od dostaw surowców, przede wszystkim ropy naftowej, tak? I innych surowców, które płyną z zachodu. Dlatego budują te szlaki lądowe. No ale wojna przeszkodziła tym, więc Chiny też mają tu rolę. Chiny nieco balansują, no jeżeli tak, niektórzy mogą powiedzieć, że w pewnym sensie gwarantują Łukaszence, ale co właśnie, jego władzę, tak? Bo suwerenność Białorusi Chiny nie gwarantują. Czy Rosja natychmiast spadła? Kończąc już to pierwsze pytanie, bo to za długo opowiadam o tym jednym, a jeszcze mam dużo innych pytań. Łukaszenka był zszokowany tym, co się stało w 2020 roku, tak? Nie był na to przygotowany. Chociażby jeden przykład, dlaczego nie był przygotowany. Zgodził się na to, żeby Swietlana Cichanouska by została zarejestrowana jako kandydatka i brała udział w wyborach, totalnie kontrolowanych przez reżim Łukaszenki, które to wybory zostały przez niego sromotnie przegrane. Cały świat to zobaczył, tak? Że król jest goły, że ona nie zdobyła tych 10%, tylko być może 60%, a może 55%. Tego nie wiemy. Mamy część protokołów, gdzie ona ma dużą przewagę. Jedni twierdzą, że możemy na podstawie tych protokołów, które udało się wyciągnąć z lokali wyborczych, zanim zostały sfałszowane, że można na bazie tego jakby stwierdzić, że ona wygrała, tak? No i w zasadzie cały Zachód tak uznaje. Może nawet nie powiedzą wprost, ale przyjmując ją i nazywając ją prezydent elect, no to uznają, że ona wygrała wybory, prawda? Putin nigdy do czegoś takiego nie wpadł, żeby na przykład pozwolić realnej kandydatce brać udział w wyborach. No była Ksenia Sobczak, no ale wiele wskazuje na to, że ona była podstawiona. W każdym razie, to był szok i przez kilka tygodni ten szok trwał. W pewnym momencie, bardzo kryzysowym dla Łukaszenki, pojawiła się informacja, że Rosja szykuje oddziały Gwardii Narodowej, które już tam czekają na granicy Rosji z Białorusią. To nie stało się od razu. Więc część ekspertów, część obserwatorów twierdziła, że na początku, po 9 sierpnia, w Rosji panowała niepewność. Moskwa nie miała wyraźnej polityki, co robić, prawda? Pojawił się nawet taki kontrowersyjny apel Swietlany Tichanowskiej do Putina. Ona powiedziała, że Putin to mądry człowiek, on tam, prawda, on rozwiąże ten kryzys. Do dziś wiele Ukraińców na przykład sobie wspomina te jej słowa, chociaż ona dawno już zmieniła zdanie. Więc na Kremlu trwała konsternacja po tym, co się stało na Białorusi. To też jakby pokazuje to, że nie do końca mają rację ci, którzy twierdzą, że całe te protesty, to babaryka i wszystko to była operacja Kremla. Nie, to nie do końca. Ja się tym nie zgadzam. Być może on maczały ręce w tym służby rosyjskie, ale służby rosyjskie działają tak, że one lubią maczać w ręce w tym, wykorzystywać to, co samo się dzieje. Jakby już jest jakieś zjawisko, na przykład jest masowe niezadowolenie polityką Łukaszenki, no to można tutaj coś ugrać, ale oni nie są w stanie stworzyć to niezadowolenie. Więc ja bym nie powiedział, że Rosja natychmiast wsparła Mińsk. Po kilku tygodniach, tak, było wyraźne wsparcie,
і вільно беручи твердіожі, навіть якби ще ж учились ми, правда, до арсеналу з броню, аби літаці дуже хотіли то зробити. Наприклад, знам таку історію Солігорська, де на пляцу в Солігорську стало кілька тисяч гурників, около 7 тисяч, і вони хотіли штурмувати міліція, КГБ, брати бронь в ренце, так? А то сум гурніці, то не сум, правда, інтелігенція, які бенду мислі, застанавлять, чи ні, вони просто зробили то, так? І хто віє, бо може залишилося б ефект доміна, так? Посипало б ще на Білорусі все. Więc Росія не була до кінця переконана, що з тим фантом робити. Допіру по кілька тижнях уділила вспарча Лукашенці, твердзен, що єднак, ну, єднак лепій, за прошенням, сукін син, але наш сукін син, так? Тилі було б у тих перших чотирьох питаннях. Друге. Чи пана зданням Лукашенко відео, що Росія атакує Україну в лютому 2022 року? Чи для нього то теж було заскочення? Для мене немає питання, чи він відео, так? Питання є, коли він сюди відео, от коли він о тим відео. Припомнімо собі, дуже шуму наробив учвічення Запад-2017, так? Вілюші застанавливав, що то є, для чого так дуже свідчення, що вони цим роблять, заатаковують Захід, Польська, чи що? Нік не впад на помисл, що то були свідчення, які могли приготувати, опрацьовувати певні схемати діяння противко Україні. Зараз, вже віємо, що Путін овілі вчесні шикувався до війни, через вілі-вілі лят. Я собі припомінам такий програм, ток-шоу, який награвали ми в Вільні, міжнародове таке ток-шоу, посвячене 70-річчю НАТО, і учасничав там, я був акурат того видавцем, редактором, і учасничав в тим програмі Павел Фрікенгауер. Павел Фрікенгауер – то є такий найбардій знаний, цінений на Заході воєнний експерт російський. Уфаємо йому, так? Коли в Варшаві організовано, бодай же, в 17-му року Варшавський форум безпеченства, де дуже добирають мовців. Були, хто не може там приймати, так? Наприклад, через вели-вели лят не було нікого з Білорусі. За ним з'явилася Тихановська. Не було з Білорусі експертів, а з Росії був. Був Павел Фельгенгауер. І він тоді, в 18-му року, нам в студію повтажав. Слухайте, евідентне, Путін шукується до великої війни. Для того, для того, для того. І вилічив, так? Він кидає на Білорусі і припроводзане дуже свідчення в 17-му року. І коли ті війська російські застали прижуцьоване на терен Білорусі, то я мислю, що Лукашенко вже відео. Он мук не відіч, не знач, що гував. Але що гував не знали навіть, повецьмо так, і другий кромк на Кремлю. Тільки найближчі співпрацівниці Путіна, закладом вже кілька осіб дословні, знали дати. День, час і в який спосіб то ще зачне. Але теж то ще зачне з терену Білорусі, то було евідентне втеді, коли вони почали там війська прижутати, так? Ністети в Україні велю не віжило в то, через наївність з однієї сторони, а з другої сторони через діяння російських служб, так? Переконувано, що та, може десь там на Донбасі то ж бенджа, але Київ, ну як то? Ні. І припомнімо собі теж то, що власне з терену Білорусі було найближче до Києва, і то власне те 3 дні здобуті Києва в'язалися з атаким з терену Білорусі. Понівеш, жилі побачимо собі на мапі, то побачимо, що ЖК Дніпро становить натурально бар'єри, які не дуже швидко перекрочують, нема дуже мосту через Дніпр. І завжди так було, від часу першої Ріші Посполітої. З тим зв'язана так звана брама Смоленська, то є такий кавалок лонду, широкощі кількодесятчі кілометрів поміж ЖКами Двіна, тура на Білорусі, то є, так? А Дніпр, через яку приходили завжди наїздці війська наполеоновське, росіяни до Ріжі Посполіти, поляці, літвіні на Москву. А наступне лечить Дніпр аж до Чорного моря. І не дощі ти жеки латво шибко прикрочить, так? Для того росіяни прикрочили Дніпр на Білорусі і атакували з західнього берегу Дніпра, не маючи жодної перешкоди натуральної. По дорозі до Києва. І практично до Києва дотарлі, тільки бухгалтерські діяння українців затримали росіян в засаді на передмістя Києва. Він відео, не знав шигув, так? Відео і квамав, так? Квамав о тим, що я тільки там трактором в'яде на Україну. Хоча ж, бить може, в тедикі, де мовив о тим, так теж в тедикі ще не відео.
Наступним питанням. Який є актуальний стосунок білоруського співчинства до війни Росії проти України? Зараз бентом питання соціологічне, соцолюбіче найбарді. Читала в незалежних баданнях артикул 2022 року. Ну, то я мав 2022 ще гою ж. В которых вийшло, що більшість білорусинів має скептичний стосунок до Росії і виражує незадоволення взглядами її агресії чи евентуального включення військ білоруських на Україну, ма ще розуміти. Чи можна вірити таким питанням опінії публічної Білорусі? Чи можемо фактично ствердити, яка чинність білоруського співчинства попіра війни, а ілю є пшечів? По-перше, не знам тих бадань, о которых є мова. По-друге, бадання на Білорусі практично не до що проводити на терені Білорусі. Так? Натомість, проведено саме бадання обесні на два способи. Через телефон і через інтернет. І те бадання, якими ми ще послугуємо, які я ще послугую, сам проведено через професора Андрія Вардомацького, якого запевнення значе, через телефон. Więc я позволю собі послужити його баданнями, акуратно гривав з ним вивід недавно, під кінець серпня, але я не оповім о тим вивіді. Слухайте, навіть якби ми ще поділили екрани, мог би вам показати на екран, як це зробити. Там, на жаль, маєш причиститися share screen. Окей. Share. Бачите зараз? Добре, є такий артикул, полецам го. Андрій Вардомацький. На Білорусі затримався взрост орієнтації проросійської. То є лято того року, так? Он запрезентував виніки тих бадань. То є бадання, які сам проведені цей якийсь час. То не сам, якби, виривкове, зараз тільки. Ні, он проводив моніторинг. Цей якийсь час задає те саме питання. Тут омінімо те про російськость, тільки скупмі ще на тим. Вище до Росії вспіра тільки 4,4% білорусину. Чили вище до Росії як чинність Федерації Російської. На засаді републіки автономічної, типу Якуції, чи там Коломуції, чи, повідьмо, губернії, чи якогось там інного краю ободу. Натомість, секундка. О, ежели дає ще дужу, ежели пропонує ще мультивибор, то, оказується, що 67% баданих вибіра опція Білорусь і Росія повинні би зостати неподлігливими панствами, але приязними, з отвертими границями, без віз і вжинтів цельних. Заскокуємо, правда? Але то показує, який спосіб Білорусі не мислимо. Хочемо, щоб зостало мені вінце так, як є, може трохи вінце неподлігливості, але не хочемо входити до складу Росії. Так? Не хочемо до Росії. 4,4%. Це дуже мало. Тут бачите, так, на тій графіці Білорусь повинна вийти до складу Федерації Російської. 4. 12%. Замкнута границя, візи і так далі. Так як з польським, повідьмо, так? То це найважніша та опція. А зараз стосунок до війни. Секундку, може, помилість. Ну, власне. І тут є певен проблем, так? Сполучення білоруське є поділене. З однієї сторони, дуже більшість є за тим, причівна тема, щоб білоруські війська вкручали до акції, до війни. Натомість, уж овілі мені є тих, хто сам причівні генеральні в війні Росії проти України. І тут відімо, так? Білоруські війська входили на Україну для реалізації діянь воєнних. 80, понад 80% сам негативні, так? В марцю було 85. Беремо під увагу, очевидно, бунт, поправка певно соціологічна, так? Которая виносить звикли там около 3%, то мені він цитує силою около 80%. Ну, власне, то є те, о чому мовимо. На питання о стосунку до використання територіум Білорусі і її
інфраструктури військової для діянь воєнних Росії проти України тільки 50% відповіда ні. Чили половина білорусин є спротивне використання Білорусі в війні проти України. Тобто, якби наше військо ні, але російське військо з сторони Білорусі так, для більшої групи білорусинів так. І тут є тут графіка Шиголова. Так? І тут бачимо теж цікаве. Майже з 22 вінцей, наступний є спадок. Чилі? Що то може бути? Може ефект діяння пропаганди, так, що спада лічба білорусинів, яка дуже сам противні використання території Білорусі проти України. Ну, то тільки моє таке дебання. Попарче. 29-30%. Мнішість, правда, але єднак то є дуже група. Є поділ в сполученстві, якщо хоче о тому квесті. Дуже люди не мають на то відповіді. Так? Або боїмося, або не відомо, або не хочемо, або не маємо знання. Угу. Ну, власне, і це теж цікаво. І зараз вже будемо з цим тематом коротко кончити. Як панство трактуєте той факт, і владзе дозволили розміщити війська російське на Білорусі? Чи не діяння противко Україні, тільки розміщення російських військ на Білорусі? І то є найбарджій ділянці білоруської спочинності квестія. Так? 40 і 40. Мені вінці, плюс-мінус, так? То, що є жовте, то є найновша дана, дане з червця 2023 року. 49-40. 48% попіра то, прошу собі виобразити. Як то є можливо? Ну, власне, і тут маємо проблему. Далі є о броні Андрової. Кого то інтересує, якщо когось інтересує Шугу, я то вийшли до Макса і можете тут і собі барджі із Шугового обадати, так? Є спори поділ, але найбарджі позитивною інформацією є така, що 70% білорусинів є спротивним використанням білоруського війська проти України. І то для того, власне, Лукашенка не висилав того війська. Поніваш, запевне, читав Вардамацького і знати виніки, так? Жартую, очевидно, він має певні соціології барджі прецизійно. То теж ходить в Україні тільки настрої білоруські, але теж квести того, ну, які будуть скутки, які будуть консеквенції проведення білоруських військ. Ніхто ж твердив, наприклад, я награвав вивід з таким британським військовим підполковником Гліном Грантом, який служив в армії британській. Він твердив, що генеральні, якби, дуже інвазія з сторони Білорусі, не на Київ, так як через Чорнобиль, тобто на початку війни, але генеральні через там, правда, на Волиню, на Луцьк, на Рівне, на Житомир, в вілю місцях, є неможливо з поводу укшталтування терену. Полеще попросту є таким теренем, бар'єром натуральним, але якщо побачимо на мапі Полеща, там є дослівно кілька дорог, які проводимо з Білорусі на Україну. Вистачить заміновувати ті дороги, так, і околиці тих дорог, це юж поводує сповольнення тих войск, ну, руху войск, так? І праві ж унеможливі такі надарчі. Мімо того, українці тримають до тих час дощ показні сили, багато часто демонстраційні, з премедитацією, нагриваємо своє твічення на границі білоруської і публікуємо, і показуємо, так, що ми ще шикуємо. З тим же, так як пам'ятаємо собі, 22-му року, Чонгле тривало тим розмови. Нападні Лукашенко, не нападні. Ну, вийдемо до війни Білорусі, не вийдемо. Так і ж у 23-му року, з вашої тери, в другій полові, практично нема о тим жодної мови. Так? Перш за все для того, що білорусинці в тому причивні, а по-друге, для того, що Лукашенко здає собі справи з можливих того консеквенцій. Не тільки військових, але й політичних для нього. Неофіційно відомо, і то ж велікротні було підтверджено, між іншими, які були в щідібі НАТО, під час розмов з високими урядниками, повісьми, другими, третіми особами обох секретаря генерального,
którzy mówili o tym, że do Mińska został wysłany coś w rodzaju takiego strategicznego komunikatu, tak? Że wejście Białorusi do wojny będzie oznaczało wprowadzenie takich sankcji przeciwko reżimowi Łukaszenki, jakie są wprowadzone przeciwko Rosji. I czy Łukaszenko sobie podoła z tą sytuacją? Może mieć poważne problemy. I teraz zresztą już ma. Więc myślę, że na razie jest to praktycznie wykluczone, tak? Praktycznie wykluczone. Czy sankcje nałożone na Białoruś w lutym 2022 roku za wspieranie Rosji są wciąż aktualne, czy ta lista dalej się powiększa? Czy są w Pana ocenie skuteczne i działają? Sankcje wprowadzone przeciwko Łukaszence za współudział w agresji, a to tak się nazywa w dokumentach m.in. NATO, w deklaracji szczytu NATO w Madrycie z lata 2022 roku, to właśnie tak się nazywa. I szczyt w Wilnie też to potwierdził w lipcu bieżącego roku. To jest współudział Białorusi w agresji, tak? I mimo tego, że Łukaszenko wycofał się z większości form współudziału, tak? To nadal on wspiera wojnę Rosji przeciwko Ukrainie, nie tylko na poziomie retoryki, gdzie często mówi o pokoju, potrzebie zawarcia pokoju, tylko chodzi o między innymi o dostarczanie broni z białoruskich magazynów, amunicji artyleryjskiej między innymi, a także przede wszystkim pomoc w ominięciu sankcji nałożonych na Rosję. Przypomnijmy sobie, że na Rosję nałożone są sankcje dość uciążliwe, dotyczące podzespołów elektronicznych. Zakładam, że wielu z Was widziało te żarty, memy o tym, że Rosjanie budują rakiety, tam wyciągają mikrochipy z pralek ukradzionych w Ukrainie, tak? To nie są żarty jakby, tak? To jest jakby tylko częściowo żart. Rosjanie masowo skupują w USA różne podzespoły elektroniczne, później przywożą je, przemycają do Rosji, żeby z tego składać broń, w dużym uproszczeniu. I Łukaszenka w tym pomaga. Na Białoruś nie są nałożone sankcje ograniczające właśnie podzespoły elektroniczne, co pozwala Białorusi być takim hubem, przez który przerzuca się te części do Rosji. Nagle w trakcie wojny Białoruś zaczęło produkować jakieś laptopy nowoczesne z procesorami 13 najnowszej generacji. Skąd? Gdzie? Tak? Poodkurzali, pouruchamiali jakieś tam produkcje innych podzespołów. Tu trzeba pamiętać o tym oczywiście, że takie państwa jak Rosja, a nawet Białoruś, która ma bardziej rozwiniętą produkcję elektroniczną, jednak nie są w stanie dogonić jakby Chiny, USA, a tym bardziej Tajwan, które produkują najmniejsze podzespoły elektroniczne na świecie, tak? O wiele mniejsze niż... To dlatego spór o Tajwan jest tak ważny, tak? Ponieważ jeżeli Chińczycy zdobędą Tajwan, to będzie problem z podzespołami elektronicznymi na całym świecie. Więc Łukaszenka pomaga to omijać. Nowych sankcji nie wprowadzano. Co więcej, ciekawe jest to, że Łukaszenka przecież wycofał się jakby z tak aktywnego popierania Rosji w wojnie, a mimo to sankcje nadal obowiązują. Nikt nie skasował sankcji, dlatego że formalnie ten status współuczestnika agresji nadal obowiązuje. Nikt go nie wycofał, tak? I Łukaszenka kręci się w ostatnich miesiącach, coraz częściej powtarzając o potrzebie negocjacji, proponując swoje usługi, tak? Przypomnijmy sobie też, że w pierwszych tygodniach, w pierwszych miesiącach wojny odbyło się kilka rund rozmów między Ukraińcami i Rosjanami na terenie Białorusi. Ja sobie przypominam jeden lub dwa przynajmniej, tak? Więc, a już nie mówiąc o tym tak zwanym mińskim procesie, gdzie pomiędzy 14 rokiem a 22 ciągle trwały negocjacje dotyczące konfliktu hybrydowego na Donbasie, tak i na Krymie. To się działo w Mińsku, więc on ma takie doświadczenie.
І через вілі лят, між іншими, змарвий міністр Володимир Макей лансував власне такий візерунок Білорусі, як такі платформи до розмов, правда, до негоціації. Ну, є то дивне, правда, бо як може васал Росії бути платформою скутечно до негоціації, де стороном конфлікту з Росія? Хіба ж Україна була змушена до тих розмов, бо не мала за багато іншого вибору. Мам на увазі окрес 2014 і пізній. Чи са санкції скутечні? Завжди появиться то питання, так? І ніколи санкції не са скутечні в 100%. Понімаєш, ну, нема практично механізмів, або трудно о механізми, нема, повідьмо, інституцій віддільних, правда, і, повідьмо, якась Унія Європейська, могла би поговорити якось там, правда, служби до пільнування санкцій, але нема чогось такого, ніхто цього не робить. Ружні інституції пільнують так, але то са схемати, са способи оміняти тих санкцій. Ну, наприклад, так, є ембарго на достачання древна з Білорусі до Польщі, так? Відомо, що Білорусь була давні одним з найбільших продуцентів меблі, між іншими для Ікеа, так? Я пам'ятаю, навіть вже в Ікеї купував кудись шклянки, отакі шклянки, власне, бачимо, навіть отакі шклянки є. І ту вечір це було написано. Made in Russia. Хоч може навіть на те таке написання, хоч не справиться. Зараз уже купують в Ікеї шклянки, вже немає Made in Russia. І меблі закладом вже теж немає Made in Belarus. В кожному разі я з здумінням для себе відкриваю, що в Польщі надалі білоруська фірма Bell Pol. Може, виділи, чи десь на дужих таких галереях гандлових типу, чи то є, наприклад, в марках. В марках є то есть такие лого Белпол, червоный, зеленый, то есть она вот колоры Лукашенки, и они спрашивают там джви, подлоги древняные и так далее. Но я сейчас знаю, но это фирма Java, а есть эмбарго на древно. Він сконту не берут у древно. С Кыргызстану, с Сербии. Появляются назвы панств, через которые примыцаны саморужные товары, омияют санкции. Между ними Кыргызстан, Казахстан, Сербия, Турция и широкий иных панств. Więc zawsze sankcje są dziurawe, ale też są skuteczne. Tak? I też nie jest tak, że sankcje działają natychmiast. No jednak one muszą się rozkręcić, zadziałać, powiedzmy. Choć ja tu nie jestem specjalistą wielkim od sankcji, nie jestem też ekonomistą. 19:22, słuchajcie, nam zostaje 40 minut niecałe. Postaram się krócej na te następne pytania. Zresztą te pytania są krótsze, większość z nich. Як пан може скоментувати хенч нав'язання співпраці з Польською через Лукашенка, то це твердив перед виборами в Польщі? Видіть, я це ще казав. Лукашенко мав рацію. В певному сенсі. ПІС переграв вибори. Це значить, виграв, але переграв. І то є заскокуюче, що єднак то є особа, яка має дуже інстинкт політичний. Так? Он рządzi dłużej niż Путін. Он rządzi в засаді дуже, ніж праві же ктокольвік на світі. Ну, чи хтось встане подати мені назвіско? Ну, може, в Африці, знаєте, ще якийсь президент, так, хто rządzi дуже, ніж Лукашенка. В цьому року буде 30 лет rządów Лукашенки, якщо дожиє він до того. А наразі ніхто не вказує, щоб він не дотрав до прийшого року. І завжди він якби ставить на якусь зміну, акцентує на тому, що ну, ПІС був про чи є проамериканський, коаліція опозиційна вобіс ПІС буде парді проєвропейська. І понекант є то правда. Ну, так, якщо так попадшимо, ну, то фактично є то частково правда. Вінц он лічить на то, що Європа не є в 100% єднолита, і він може, знаєте, десь якусь таку вирви, де всаді палець, правда, попхне, щось там удержи і щось залатує в результаті. Між іншими в тим цілю прилятував до Мінська міністр справ заграничних і хандлю Венгер Петер Сіярто недавно. О диво, правда? Унійний міністр прилетів до Мінська. І Лукашенко запросив прем'єра Венгер Орбана.
Цікаво, чи Орбан скажиста? Вона так забавно скоментувала. Я не можу до вас полетіти, може ви до мене там, правда, полетіти. Ну, Лукашенко не може до Європейської полетіти. Хіба вже точно звичайного ще стане. Więc он już так подмігував трохи Польщі. З тим же, ну, потрібні są якісь конкретні кроки. Хоча б залагодження кари люб визволення Анджея Почобута. Так? Неофіційно з'являється інформація про те, що могло би Польська розпатрувати квестії відкриття перехідного граничного самоходового між Білостоком і Гродним, чи Кузніця Білостоцька Брузги, замін за то. Але ну, мусить Лукашенко мати якусь підставу, ну, для чого він його випустив? Найчастіше є так, що накланяючи в'язня політичного до того, щоб він написав такі просьби о улоскавленні, так, ласкаві, признаючи до війни, прошу мені улоскавити. Ну і ніхто ж так робив. Але Почобут не згадується на то. Він не має жодної підстави. Ну хіба ж з поводу злого стану здоров'я. Так? То, бо якщо Лукашенко випустить Почобута, на Кремлю застане то натихмість дуже зле потрактуване. То б означало, що він виконує якісь гести в кірунку Заходу, чи шкоді реляціям з Москвою. І цікаво, я теж кидаю спотку, що Лукашенко дослідні пару тижнів тому з міністром венгерським Сіярто, наступною особою, яка була в палацу, був міністр справ закордонних Росії Сергій Лавров. І Лукашенко мую тлумачив ще там перед ним, що ні, ми тут нема жодних тут, правда, маневрів, ми ніцто не комбінуємо з Заходом. То було зв'язано чоловіче з Сіярто. Więc chęć współpracy, no tak, w cudzysłowie, może i jest, ale na jego zasadach. Uznajcie mnie, chociażby de facto, możecie nie nazywać to mnie prezydentem, tak, ale uznajcie, że ja faktycznie sprawuję władzę na Białorusi, nie wprowadzajmy więcej sankcji, przymknijmy oczy na te sankcje, które są, może jakoś tam, prawda, będziemy je omijać, wy nie zwracajcie na to uwagi. І в засаді тилі, він нічого не оферує. Почобут сидить, сетки в'язнів політичних сидять в в'язнях. Ніч ще не змінює на Білорусі, він як є повод, щоб Польська, тільки зміна жонду в Польсі? Мисля, що ні. Мисля, що ні. Якщо буде той жонд, такий, як і собі виображаємо, і ті міністрові, які вже сон, то я не виображаю собі дуже зміни на керунку білоруським, поневаж генеральна політика унійна, а також УСА, є досить тварда вобіс Лукашенки. Я тільки не виображаю собі, щоб Польська на тлі політики Брюсселі і Вашингтону тут пробувала собі якось з ним, правда, нав'язувати співпраці. Хіба ж Лукашенко зачне виконувати гести якісь конкретні, а то є можливе, поніваж життя може його змусити до того. Будемо обсервувати. Мисля, що не є виключено. Останньо зауважили, що в останніх дослівно около 2 тижнів практично до зеро спадла лічба мігрантів, дуже пробуємо перейти на через білорусько-літевську границю. Потім, як Лукашенко їздив на границі з Литвою, зробив шерех декларацій, теж там, правда, у Литві. Перестали мігранти їздити на Литву з якихось поводу. Так, це ще стало. Він тут теж є якийсь там комунікат з його сторони. Може бути такий комунікат. Найбарді йому залежить, очевидно, на перехідних граничних. Коли з'явилася грозба, що замкнув останнє самоходове перехідне граничне, а, бить може, навіть колійове, а через колійове перехідне граничне з Білорусі до Польщі плинув товари хінські, між іншим, так, надалі. І хінчикам, мимо того, що той в процентах не є, то дуже, якби так, частина експорту хінського на Захід, ну то єднак то сам конкретні пеньонзи, так, і ну, їм ще то страшно не сподобало. Був міністр оборони Хін в Мінську, бить може теж у тим розмовляли, невідомо. В кожному разі появився он. Ну, він подшимує, що буде діяло далі. Не виключимо якісь там гести з його сторони. Але то мусить щось змінити. Наприклад, показала б, що Росія не має можливості його спирати, або має дуже ограничені можливості. А на найближчому спотканні з Путіним буде мова об окольному кредиті на другу електровню атомову, або о зоставленні 4 мільярдів з того першого кредиту, який Лукашенко заощадив. Заощадив, але у них немає тих пенінців. Ну, в кожному разі, тут може ще щось діяти.
на лінії Мінськ-Варшава. Як ще зміняли реляції Путіна і Лукашенка? Чого не мав на ній більший вплив? В тому, що обичі видажить, що виберуть безпосередньо в училище до війни. Як і можливий сценарій? Чи однак Лукашенко бенді до останнього пробував не висилати білоруських військ на Україну? Відчу у нас кончиться час, він я так поміне те перше питання, бо з грубше розуміємо, о це ході, так? Чи змінялася ще реляція Путіна і Лукашенка? Вони ще зміняє генеральні тим керунки, що Лукашенко це раз барджі улегли вобець Путіна. Мімо то, не вірште тим, хто ж твердзав, що Лукашенко є в 100% якби, кукілком Путіна. В політиці заграничній в дужому стопню, в барду дужому стопню є. Натомість в політиці вивненчній він єднак є ще ма, якось там суверенність. Чим це то, що порівнює з тим, що Лукашенко якби управя політика вивненчну, чи є якби панем в щоротку Білорусі, натомість наземно, чи ж не вели може. Між ними через то, або в гуним стопню через то, що є спу-агресором в війні, а в другім через репресію і огромну лічбу в'язнів політичних на Білорусі. І через то, що спробує влади на Білорусі, цілковіті нелегальні. Цьому що би ще здажить? Щоб Білорусь, не вим, з трудом себе виображаємо цьому що мусило би ще здажить, щоб Білорусь нападла на Україну. Навіть вілі жартові, що появляло, правда, що там українці, росіяни, прибрані за українців, атакують якось там постерунок білоруських пограничників, а Лукашенко мові, ні, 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 ні було, дементує, не було чогось такого, так? Він бандіще викренцяв до останнього. Бич може, якась поважна, поважний інцидент, поважна операція могло би спровокувати його діяння, але мислю, що не є на тілі глупі, щоб увіжити, що провокація зорганізована через російські служби, так, під цузом флагом, прибраними за українців, він не купить цього, так, не візьме цього за чисту монету і не вийде розказу за такого чи Україна. Поніваж, ну, здає собі справу чим то, що може до нього скончити. І кленськом військовим, і також поражком політичного проведенням санкцій причівку нього. Він абсолютно виключений є, якби, сценарію, навіть і жалю бандуючи поважної провокації на границі. Не вибрашимо собі чогось такого. Бенді до останнього. Бенді до останнього уникать. Так, за вшельком це не бенді. Тераз ваша, коли Росія утквіла, практично не посуваючи до пшоду, ну, зрештою Україна теж утквіла. В яким ступні Білорусі заангажована війна в Україні? Чи білоруська армія має проведену до небо? Перше питання, уж трохи тим повідомим, так? Є ще недавно, очевидно, були бойовниці ВГНР, хто вже грозили Україні, Польщі, літі, зараз їх немає. Випарували вагнеровці з Білорусі, правда? Чи сонні відноски російські? Нема дуже інформації тим о руху поважних відносин російських. Ні. Всі відноски російські са генеральні на południu, так, на сході України. Росіяни можуть користуватися білоруської інфраструктури військової для твічень, тренінгів, навчання, поніж бракує їм власної, а також користуємо засобами білоруських магазинів броні, так? Білорусь в Лукашенки була і є одним з лідерів з продажі броні на світі. І тут не тільки ході о пшемисел, який є розвинений, але теж у запаси є порадянські. Так? Він частину цієї броні, очевидно, росіяни собі вигрібали з тих магазинів на свої потреби. Він Білорусь у Лукашенки обласні не є дужим стопнем заангажована війна в Україні. Помага Росії, так як ми віємо, достачання підзасполів електронічних, омінянчі санкції. Часто, чому ви о тому, що на Білорусі мають замір розпочати продукція іранських дронів шахедів, причому появляючи помисл, щоб підзасполи були продукувані на різних локаціях, в різних місцях, а наступні складані десь є ще, бо може в Росії. Так, щоб не можна було оскаржити, що на Білорусі є продуковані шахеди, так? Якісь там підзасполи, так, але вивожені до Росії, там са складані. Ну, теж для того, що Білорусь тоді може зостати целем українських атаків, так? Бо відомо, що ті фабрики знайдуються досить далеко в Росії, між ними на Волдзе, де трудно є досягнути наразі українцям, а коли б ті фабрики знайдувалися на Білорусі, ну то сум кілька сот кілометрів
то есть увеличить цель, так? Więc pomagać tak, uczestniczyć w wojnie nie. Zdolność bojową. Myślę, że ma średnią zdolność bojową. Liczebność białoruskiego wojska wynosi około 45 tysięcy żołnierzy. Białoruskie wojsko jest częściowo zawodowo, częściowo z poboru. Około 30% wynosi liczba żołnierzy zawodowych. Białoruskie wojsko, z tego co pamiętam, składa się z około 10-12 brygad, ale pamiętajmy, że zresztą tak jak w Polsce i w każdym państwie, wojsko w czasie pokoju nie jest kompletnie, nie jest dokompletowane. Czyli te brygady, na przykład, które mają składać się powiedzmy z 3 tysięcy, no to nie mają 3 tysięcy, tylko mają 2 tysiące żołnierzy, a w przypadku wojny zostaną zmobilizowani rezerwiści, prawda? I oni uzupełnią te stanowiska. Tylko część białoruskich jednostek jest ukompletowana w zasadzie w dużym stopniu, jak nie w 100%. To są siły operacji specjalnych, których liczebność wynosi na papierze 6 tysięcy osób, a w realu być może troszeczkę mniej. To są trzy brygady. Jedna jest w Brześciu, a druga w Marynej Gorce między Mińskiem a Homlem, a trzecia na północy Białoruski, Białorusi Witebską i trochę jeszcze mniejszych jednostek. Więc to są dość dobrze przygotowane jednostki, a mimo to są uzbrojone przestarzałe uzbrojenie, przestarzały sprzęt głównie i oczywiście nie mają doświadczenia bojowego żadnego. Nie są porównywalne do ukraińskich czy rosyjskich, a nawet do polskich, gdzie polskie wojsko jednak, mimo różnych licznych problemów, miało duże doświadczenie ćwiczeń z zachodnimi kolegami, partnerami, a także udziału w licznych misjach bojowych za granicą, w Afganistanie, Iraku i tak dalej, i tak dalej. Białoruskie wojsko w tym nigdy nie uczestniczyło. Są oczywiście jakby, są elementy w białoruskim wojsku, na które warto zwracać uwagę. To jest artyleria rakietowa, tak zwany system Polonez, który może dobić na papierze faktycznie do Warszawy, tak? Natomiast lotnictwo jest bardzo słabe, praktycznie nie istnieje. I największym problemem, i też nie do końca wiemy, czy to realny, czy hipotetyczny, to jest rosyjska broń jądrowa na Białorusi. Tylko tak sobie zaznaczymy to, że jest taki problem, tak? Dotychczas nie wiadomo na 100%, czy jest ta broń na terenie Białorusi. Są pojazdy, są jakby sprzęty, które przynoszą i odpalają pociski jądrowe, to są oczywiście Iskandery, tak? Pojazdy Iskander, samoloty Su-34 bodajże, natomiast do końca nie wiadomo, czy na Białorusi faktycznie są te głowice jądrowe. Mimo deklaracji Łukaszenki i Putina o tym, że są, na Zachodzie są bardzo sceptyczni wobec tego. Dalej. 23 minuty nam zostało. Czym skutkuje włączenie się Białorusi do działań militarnych? No już sobie o tym powiedzieliśmy, tak? W zasadzie niczym. Sromotną klęską, ucieczką z powrotem na północ, wiele jeńców, wiele Białorusinów przejdzie na stronę Ukrainy, hańba, porażka, wstyd i sankcje przeciwko Łukaszence. Tym może się to skończyć. Nic to nie przyniesie jakby dla niego żadnej korzyści. Jak wygląda sytuacja Białorusinami walczącymi w Ukrainie i jakie to ma znaczenie? Czy to są tylko formacje proukraińskie, czy też takie, które walczą po stronie Rosji? Od końca zacznę. Nie ma żadnych formacji białoruskich walczących po stronie Rosji i nigdy nie było. Myślę, że gdyby Rosjanie byli chytrzy i bardzo przebiegli, to mogliby taką formację utworzyć. Zebrać 10 Białorusinów, dorzucić do tego 20 Rosjan i powiedzieć, o, proszę bardzo, jakiś tam batalion, nie wiem, Bulbasz czy coś takiego, nie? Albo tam Baćka, imienie Baćki. I propagandowo by to wykorzystali, ale nic by z tego konkretnego nie wynikło. Ponieważ Białorusinów po stronie Rosji jest bardzo mało. Natomiast po stronie Ukrainy to już jest trochę inna sytuacja. Po stronie Ukrainy są formacje białoruskie, nie są one bardzo liczne, mają znaczenie bardziej jakby takie PR-owsko-psychologiczne niż realne wojenne. Mimo to realnie uczestniczą w walce i mają no, konkretne osiągnięcie w tej walce, tak? A przede wszystkim mają Białorusini straty
бойове. Шінгайон – це вже праві 30 осіб з тих, що я так можу так на око налічити. То є досить дуже. Серед тих формацій є найбільш такі, найбільш знані, то є полк Калиновського, який є, не є то якби єдноска військова, то є така охотнича формація, назвімо то так, не? Тура діяла в рамах легії міжнародової, міжнародової такі єдноски, скупіонцих ружних охотників з ружних панств свята, від Канади по Японію. Ну і біручі не маємо свою народову тут єдноску, так як чеченці, грузини, наприклад, мають. Так, невелика польська група теж є з того, що пам'ятаю. Не пам'ятаю, як докладно ще називає. На телеграмі маємо свій канал. Поза пулком Калиновським, який складається з трьох батальйонів, батальйон Літвін, Волат і от недавно Вестерн, в котором тим батальйоні буде служити виключно охотниці з заходу. Зараз ми маємо з одним з тих хлопаків, то є канадичик. В огулі хто награє з ним вивід, і з тим чеком, для чого канадичик, білоруський відносся, цікаве. Бо затим цікаво є з того, що серед тих білорусин, серед білоруських охотників пуху Кримського, теж сон судоземці. Наприклад, є чех, дуже цікавий, який вигляда, ну, так, подобно, так як Рагнар Лодброк з серіалу у вікінгах. І є снайпером серед білоруських охотників. Опроч пуху Кримського є батальйон терор чи імені терора. А також, ну, єдна дві групи менше. Білоруський корпус охотничий, тут так направду з групом, бить може, кількунасту, кількодесятню особ, не вирос, називаючи корпусом. Ну і лічебність білоруських охотників на Україні всіх, так? Бить може, поєдинчих, так, хто ж служив в Івальчому, в українських єдностках, виношує кілька сет, бить може, до тисячі особ, макс, так? Натомість то сам особи, які по раз перші в історії новочесної Білорусі, в останніх 30 літах по раз перші режим Лукашенки ма по другій стороні узброєних людей. В Чечні чогось такого не було. Очевидно, в 20 віку здажала ще подобна ситуація, але то ще зупевнена історія. Значення ма то дуже багато, поніваж містети для українців в Білорусіні са в дужному стопню са коєжені з росіянами, то са врагові, так? Єдні українці розружняють режим Лукашенки, який допомагає Путінові, відділяємо від білоруського сповіщення, від близького народу. А й ні, є з тим проблем. Наприклад, вчора я прочитав таку історію о тим, що такий білоруський дявач, шеф фундації білоруської в Львові, Олексій Францкевич, описував історію, де він запропонував одній зі шкіл, щоб учнів тієї школи нарисували портрети білоруських, білорусів, які полегли за Україну. Школа ще згодила, дітяки зачали рисувати, допоки родиці ще не довіділи. Więc родиці повіділи не заказ. Білорусіни са злі, са агресорами, не будуть діти рисувати білорусіну. Мимо того, що ході о білорусіну, які полегли в обороні України. Прошу себе виобразити, ну, пожим абсурду. Нестети та війна і пропаганда російська поводує то, що незаслужені в обіц білорусіну появляються тут негативні емоції за сторону українців. Але охотниці білоруси рятують ситуацію нецо, так, показують, що ото са інні білорусіні, які вже вальчують по стороні України. І са, направду, в Україні са знані. Са, то є такий бренд, то є такі, така марка, досить знана, розкринцована, так, і повшехні коєжона. Добре. Нові пашпорти, об яких мові Тихановська, можуть причинити до позбавлення режиму Лукашенки. То є дуже цікаве питання. Чи нові пашпорти, о яких мові Тихановська, можуть ще причинити до позбавлення режиму Лукашенки атрибуту панствовості? Дуже-дуже добре питання. Я вважаю, що так. Так. Відповідь є однозначна. Нові пашпорти можуть позбавити Лукашенка атрибуту панствовості. Але щоб так ще стало, той пашпорт повинен зачинити дявати. Ну, по-перше, пашпорту ще нема. Але бенду недовго, так? Умовмо ще, що то є ситуація, то є евенемент, ту пасує таке польське, правда, здання, евенемент на скалі святовому. Нема чогось такого, я принаймні не кояжу чогось такого, так? Очевидно, можуть бути пашпорти жонду на вигнанню,
które są uznawane przez inne państwa, ponieważ rząd jest uznawany. Ale tutaj mamy problem. Rząd Tichanowskiej nie jest uznawany jako rząd, tak? Tichanowska jest traktowana jako prezydent elekt, ale nie jako prezydent, tak? I jej tak zwany gabinet, który jest czymś w rodzaju quasi rządu, alternatywnego wobec rządu Łukaszenki, jest uznawany niejako de facto, to znaczy przedstawiciele tego rządu, ministrowie są przyjmowani na poziomie ministrów, ambasadorów i tak dalej, posłów, parlamentów, to jest uznanie de facto, ale de jure prawnie nie są uznawani, tak, za rząd. I to jest problem. Niedawno nagraliśmy wywiad z takim czeskim ekspertem Ondrzejem Dietrichem, który jest analitykiem w Europejskim Instytucie do Spraw Bezpieczeństwa w Paryżu. I on taką formułę zaproponował. Jak uznać paszport białoruski? Najpierw należy uznać rząd, czyli gabinet Cichanowski, a następnie można uznawać to, co ten rząd jakby produkuje. I to może być nie tylko paszport, to mogą być inne dokumenty. Nie wiem. No może nie prawo jazdy, tak? Ale no wiecie, o co chodzi. Więc jeżeli uznają ten rząd, to uznają i paszport. Paszport zacznie działać. Okaże się, że paszport jest ten ciekawszy niż paszport Republiki Białoruś. No i przed Białorusinami nawet powstanie taki wybór, a który paszport dostać? Może ten jest fajniejszy? Może ja z tym paszportem pojadę, nie wiem, do Niemiec bez wizy, czy nie wiem, gdzieś jeszcze, prawda? Do Japonii. Mówię na rybę. To jest całkowicie hipotetyczna sytuacja, która nigdy się nie zdarzała, przynajmniej na naszej historii Europy. Może gdzieś tam dalej, w Afryce czy w Ameryce Południowej. Natomiast jak to wpłynie, i to jest właśnie ciekawe, czy atrybutów państwowości? Tak, no wydawanie dokumentów jest to atrybut państwowości. Tak, oczywiście, że może pozbawić. A szczególnie jest ciekawe to, że Łukaszenka świetnie sobie zdaje sprawę z tego, że jeżeli on w większym stopniu zaangażuje się w wojnę przeciwko Ukrainie, to może dać właśnie pretekst, by uznać rząd Cichanowskiej jako rząd alternatywny, tak? Pójść na taki krok. No dobra, nie do końca to jest rząd, ale okej, niech będzie. Uznajemy ten rząd, tak? I dlatego on nie robi żadnych niebezpiecznych kroków w tym kierunku. Między innymi, bo zdaje sobie sprawę, on widzi, z kim ona się spotyka, Cichanowska, że ona codziennie prawie jest przyjmowana na wysokim poziomie, a często na najwyższym, nawet z prezydentami się spotyka, tak? Ciągle krąży po Europie Cichanowska. A Łukaszenka co? Do Orbana nie może polecieć, do Budapesztu nawet. Jego zapraszał do siebie, bo ja nie mogę do ciebie pojechać, przyjacielu. Więc w perspektywie, ja myślę, że w przyszłym roku będziemy mieli jasność, a być może nawet w pierwszej połowie roku. On się nie zaangażuje w wojnę, ale w przyszłym roku powstanie pytanie, kto może jakby uznać ten paszport. Słyszałem nieoficjalnie, że jest jedno państwo, które mogłoby teoretycznie bardzo tak wstępnie uznać ten paszport. Nie powiem jakie. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. A jak już jedno uzna, to być może i następnie się pojawią. I to nie jest Polska. To jest, nie jest Polska. Teraz tak. Ostatnie pytanie. Słuchajcie, no ale jesteśmy punktualni. To znaczy ja. 19:48. Jak zmieniło się postrzeganie Białorusinów przez wojnę na Zachodzie? Czy pogorszyło sytuację? No też bardzo dobre pytanie. Trochę zahaczyłem już o Ukrainę, tak? Jakbym powiedział, że tu jest jakby kij o dwóch końcach. Z jednej strony mamy ten problem, że Białorusini są postrzegani jako obywatele państwa prowadzącego współagresję przeciwko Ukrainie i z tym się wiąże cała masa problemów konkretnych. Nie tam plucie w twarz, tak? Tylko na przykład problem z tym, że część banków w Polsce nie chce zakładać konta dla obywateli Białorusi, tak? Albo na przykład pojawiają się pomysły, żeby nie puszczać samochody na białoruskich rejestracjach do państw unijnych, tak jak z rosyjskimi rejestracjami już nie wjeżdżają samochody na przykład do Finlandii. I z tego, co słyszałem na Łotwie też, tak? Jest taki zakaz.
Він теж появляв, що такі помисли. Тож багато небезпечно. Не можна ставити на одну, якби, один пожом білорусину. Тож ведуть бадань. Са пшечівні у джаові білоруського війська. 80%. А в дужому стопню навіть розміщення російських сил на терені Білорусі з росіянами, де нема чогось такого, нема такого з'явіска. І то є найважніша різниця, яку варто пам'ятати. Між білорусинами і росіянами в істі ході о війни. То є єдна сторона, так? То, о чому повідомив, якби о тим, то є така негативна сторона. Натомість позитивна, якби, щоб таким акцентом позитивним трошечки скончити відповіді на те головне питання, є то, що єднак на Білорусь звернуто увагу. Найперв, вскуток 2020 року, коли всіх захвичив відок, так, тих білорусинів, здіймаючих бути, щоб вийти на лавки, це багато критиковано через українців, бо вони мовили, що треба було брати бронь до ренки і все розваляти. Але всіх захватило там масовість та покойовість, якби так, той стиль іної репресії, яка була відповіддю на то. А наступне – роля Білорусі як панства, через яке проведена агресія проти України. Więc Białoruś jest jakby na celowniku i polityków, i wojskowych, i mediów, mimo tego, że wiele się dzieje, jakby nie jesteśmy na pierwszej linii, no Izrael nawet zasłonił Ukrainę, tak, Ukraina, różne inne wydarzenia, to mimo to Białoruś jest postrzegana jako państwo, które jest ważne dla bezpieczeństwa Europy. I Світлана Тихановська, яка спотикається з західними політиками, вона чонгле повторює, як таку молитву, таку кльонтву, що не можна розв'язати квестії безпечення України без розв'язання квестії Білорусі. Не закінчиться війна Росії проти України тільки якби покоєм між Росією та Україною, а на Білорусі зостане Лукашенка. Ні, то буде потенціальне якби загроження на пришлость. Потребуємо розв'язати два проблеми. Один, другий, а навіть третій. Молдавія, де частина терену Молдавії є окупована через Росію. Мав на мислі Надністря, так? Квазі-панство. Це всі проблеми треба розв'язати. Втеди, так. Втеди ми могли спати спокійно через довший час. Повідьмо, так, через довший час. Więc ситуація є, якби, амбівалентна. Погоршило ще постачання білорусинів. І сам проблеми конкретні, відзіна група білоруських в Фейсбуку, як турм банку отвори конто, так, турм банку отвори конто. Тим так, а в тим ні. А для чого так є? Так? А з другої сторони, цораз барді здаємо собі справи з ваги Білорусі для безпеченства Європи, в засаді свята, понівеж та війна децидує о тим, яким буде уклад по ній.